Отже, вітаю всіх глядачів. Дякую, що долучаєтеся до нашого ефіру. Моє ім'я Дмитро Постовіт. Разом зі мною Олексій Гетьман, військовий глядач, учасник російсько-української війни. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю вас. Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Перше, про що хотів з вами поспілкуватися на самому початку, це заяви про те, що Збройні Сили України почали використовувати на фронті так звані Dragon Drones, дрони-дракони. Але, як виявилося, це, ну, м'яко кажучи, не занадто нова технологія. Вона вже дуже добра і дуже давно відома. То в чому її перевага і чому, власне кажучи, ми повернулися до використання цієї зброї? Ну, це тримітна зброя, вона використовувалась, коли вона була і коли її знайшли там в 19 сторіччі, вона використовувалась навіть для зварювання там рейок, рельсів, потягів в Німеччині чи в Британії. Ну, це не принципово. Там суть, вона дуже проста, виготовити не важко. Ну, давайте два слова про це, щоб не думали, що це якась щось там таке. Це звичайно. Так, чому полягає суть? Це звичайна іржа, оксид заліза, ферм 2О3. І туди, якщо додати, ну, наприклад, алюміній порошок, то і підігріти трошечки спочатку, то вступає реакція, коли алюміній витискає з цього оксиду заліза. Тобто він звільняє залізо, і вже із оксида заліза, ну, ржа, звичайно, ферм 2О3, всі ж пам'ятають, школи, з'являється алюміній 2О3, тобто, ну, і ферм звільняється. Тобто можна так получати чисте залізо. Ну, це жарт, бо воно не таке коштовне, як, звісно, алюміній. Але це реакція, ну, ми зі школи пам'ятаєте, хто на уроках хімії був, як показували, ну, мало показувати в більш-менш нормальних школах, мені здається, як там деякі реакції, коли там щось зливають там в пробирочки, вона або горіти починає, або навпаки замерзає. Тобто є реакція з поглинанням тепла і реакція з виділенням тепла. Оця реакція по заміщенню заліза алюмінієм в цьому суміші виділяє велику температуру, виділяє тепло. І ця температура складає десь 2,5, ну, до там 2700 градусів Цельсія. І це температура, яка може випалити, ну, там лісосмуги, які там, за якими ховаються російські військові. Ну, і так само вона пропалює метал і пропалює, ну, і детонує боєприпаси. Вона, ну, підпалює там гранати, які в ящиках зберігаються, в чомусь іншому. Це суміш розпиляється, вона, звісно, вона, ну, не, це не рідина, це все ж таки, ну, іржа, просто іржа перемішана з алюмінієвою стружкою. Ну, от і все. Тобто це розпиляється, потім воно підпалюється, певна температура, запал, і воно починає вже самостійна реакція продовжуватися, воно горить, ну, дає нам можливості, ну, ми розуміємо, що можна напхати декілька десятків, ну, десяток кілограм, але площу, яку може знешкодити ворога, на якій площі, вона більша, ніж від звичайного вибуху, якщо туди там якийсь фугас покласти тротиловий. Тому, ну, це тротил, терміт, це знайома річ, ну, почали використовувати, ну, добре, все ново, це добре забуде стати. Дивіться, що я тоді хочу поцікавитися. От, до прикладу, аналітики CNN вважають, що це не дуже ефективна зброя в контексті знищення живої сили або позиції противника. Кажуть, що це краще і радше працюватиме як елемент залякування і нестиме саме такий замісток. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою, чи дійсно можна протидіяти ефективно ворогові? Ну, знаєте, нам постійно розповідають, що нам краще, як нам краще робити. Це, ну, знаєте, ми в житті часто стикалися з тим, коли ви щось робите на вашій роботі, да? І у вас є і помилки, ви ж не знаєте, як рухатись далі. Ви пробуєте так, потім знаходите шлях. І коли знайшли шлях, ну, ви будь-хто і досягнув якогось результату, будь-якого. Я не маю на увазі якихось великих результатів. Помідори виростив на грядки, ну, що завгодно, але от в такий спосіб пробував так, там більше шкідників приборкати, то потім обов'язково з'являться люди, які почнуть казати: та слухай, ну це ж не, ну, треба було отак от робити, ну, що ти не розумієш.
Ну, так само такі люди багато, такі люди постійно є. І мені наші партнери починають нагадувати цих людей, що куди нам стріляти краще, яку нам зброю краще використовувати. Причому, що допомогу ми, ну, як то кажуть, з м'ясом видираємо з них, хоча вони нам пообіцяли, а то, що не обіцяли, дали тільки 20% поки що. В них там є певні складнощі. Давайте ми розповімо, що вам треба робити. Ми якось більш скромно себе поводимо, ніж ці люди, які приходять і розповідають нам три роки майже війни. Ми несемо втрати, нас гинуть люди, у нас руйнуються міста, руйнується економіка, руйнується енергетика. І сидить людина десь за тисячі кілометрів. Ні, це не добре, краще отуди робити. Ну, знаєте, дипломатично можна сказати, що ну, добре, ми візьмемо до уваги. Я сказав би військово, ну, щоб що і яким чином він мав би закрити в себе. І в якому напрямку рухатися. Дивіться, що запитаю вас стосовно заяви прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Він під час свого нещодавнього інтерв'ю заявив, що треба наполягати на те, щоб на тому, щоб наші партнери не тільки надавали нам далекобійну зброю, а ще й дозволяли її використовувати по глибокому тилові противника, і каже, що це може стати ключовим фактором для перемоги у війні. Але з іншого боку, він також згадує і українські або не українські якісь там дрони, які долітають до глибоких тилів Російської Федерації і показують там свою ефективність. І приводиться у приклад, начебто, іноземним партнерам, що ми уміло справляємося із такою не надто складною зброєю, як дрони, і яка може летіти далеко, але маючи далекобійну зброю, дивіться, ми могли б вражати більше військових об'єктів в тилу противника. Чи дійсно це може послугувати аргументом в руках прем'єр-міністра на те, аби отримати дозвіл на використання далекобійної зброї? І чи дійсно це стане ключовим фактором, ось ця далекобійна зброя для перемоги у війні? Ключовим не стане. Давайте закінчувати вірити в те, що з'явиться якась зброя чи якийсь дозвіл, який сам по собі вирішить питання війни. Ну, ми так вірили в Леопарди, потім в Петріоти, потім в Айрісті, потім в F-16. Ну, давайте закінчувати. Ну, слухайте. Сама по собі зброя, навіть дуже сучасна і дуже ефективна, вона не може сама по собі вирішити питання війни. Це має бути комплекс заходів. Тому чи можна набити, чи не можна по, ну, це по-перше, недалеко бійна зброя, по міжнародній класифікації все ще літає до 500 кілометрів, вважається зброєю малого радіусу дії. Ну, у нас чомусь цю зброю називають далекобійною, хоча вона не далекобійна. Ну, якщо прем'єр-міністр до цього долучає, ну, чому це важливо, те, що я зараз сказав, тому що ми часто чули от якісь домовленості про обмеження там тактичних ракет середнього, малого та середнього радіусу дії в Європі, там ще там з часів заливу свіней, да, з кубінських криз. Тобто ми це пам'ятаємо, але не розуміємо, що, ну, але вважаємо, що ту зброю, яку нам передають, далекобійна. Ні, шановні, це не далекобійна зброя. Це ми трошечки, мені здається, помиляємось, постійно називаючи не далекобійна, а далекобійна. Ще раз, до 500 кілометрів міжнародна класифікація малої дальності, 500 тисяч середньої дальності, вище тисячі – це вже велика дальність. Тому нам потрібен дозвіл на використання зброї малої дальності по військових об'єктах на території Російської Федерації, що ми маємо право робити згідно 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй. Справа в тому, що військові, коли планують бойові дії, вони планують їх по знищенню ворога безпосередньо на лінії зіткнення. І, звісно, атаки по тилах – це обов'язково, щоб він не міг підживлювати власну армію на лінії фронту. І військові не розглядають будь-які військові в будь-якій країні. Вони, коли йде війна, ніхто там не розглядає, де проходить адміністративні кордони областей чи адміністративні кордони країн. Вони розглядають рельєф місцевості, позиції своїх власні, позиції ворога, де знаходяться склади, де знаходяться тили, і планують бойові дії. Байдуже, де там знаходяться якісь кордони чогось. Це взагалі не має значення. Це перед початком війни, це коли вторгнення, чи після закінчення війни. Під час бойових дій це не має значення взагалі ніякого. А тут нам, здрасте, отут ви можете знешкоджувати те, що підживлює лінію ворога перед ноль, ну як то лінію зіткнення. А отут уже не можете, бо це 3 метри на території Російської Федерації. Ну як це може бути? Як, тобто ви нам частину об'єктів, які ми мали би знищити, щоб для успіху, забороняєте знищувати. Це, ну, як нам воювати? Ми так, тому
я впевнений, що вже може якось, може таким чином їм намагатися пояснити і використовувати їхнє телебачення, їхні засоби, ну, всі медійні комунікації, щоб просто пояснювати таким чином, що є війна, є карта бойових дій, там нема кордонів. Ми атакуємо по об'єктам, які знаходяться і підживлюють. До чого тут кордони? Що це за розмова? Не можна стояти по території. Яка різниця? Це військовий об'єкт. А якщо він на 1.5 метра його просунуть вперед, і воно буде вже наше, тут можна його стріляти. А що взяли, відтягнули на 3 метри назад, і це тут вже не можна. Це маячня повна. Так воювати вкрай важко. Тому ми дякуємо за ту зброю, яку ви нам передаєте. Але от ваші ці, ну, хочеться запитати, ну скільки ви можете боятися російського? Ми не боїмося вже. В нас не така потужна армія, в нас не така потужна економіка, ну як принаймні була на початку повномасштабна. Зараз я думаю, що в нас найпотужніша армія в Європі. Але в нас немає таких можливостей фінансових для того, щоб робити те, що нам потрібно. І ми не боїмося. А ви бюджет Пентагону втричі більше, ніж бюджет всієї Російської Федерації. І ви боїтесь. Ну вам не соромно. Ну так, це, власне кажучи, прикриваються все ще чомусь на третьому році повномасштабного вторгнення, прикриваються побоюванням так званої ескалації, хоча куди вже ескалювати, і туди ж приписуються за ядерну загрозу. Та нема чим їм. Вони б з радістю росіяни зробили ескалацію, нема чим їм за це робити. Ви все боїтесь, ну я не знаю. Тоді давайте перейдімо до ситуації в Донецькій області. Там начебто вчора склалося таке враження за звітами Генштабу Збройних сил України, що ворог зосередився більше на Курахівському напрямку, ніж на Покровському. Це можна зробити такий висновок стосовно кількості атак, які відбувалися на Покровському напрямку і на Курахівському. 41 і 46 відповідно. Але якщо подивитися сьогоднішній звіт Генштабу, то навпаки, на Покровському напрямку було відбито більше атак, ніж на Курахівському. Чи можна сказати, що зараз буде більше уваги ворога зосереджено саме на Курахівському напрямку, аби розширити трошки фронт і не просуватися в напрямку самого міста Покровська? Чи все ж таки вони будуть намагатися заходити в місто, а фланги, ну, будуть підтримувати просто, а не просуватися? Знаєте, тут, ну, все так, але трошечки воно виглядає не зовсім обов'язковим. Справа в тому, що вони прагнули дійти до Мирнограда, до Покровська, до Константинівки. Це вочевидь. Їм просто це не вдається зробити. Не вдається зробити, тому що, по-перше, вони виснажуються як армія, яка наступає. А для того, щоб наступати, треба було підготуватися. Вони півроку готувалися. Не можна. Це велика помилка вважати, що якщо просто додавати людей, кидати туди 10 тисяч, 20, то можна безкінечно продовжити наступальні дії. Якщо так можна було робити тим, хто так каже, вважає, що так це правильно, то просте питання, навіщо тоді було готуватись півроку? Що вони на тілегах чи пішки підходили, де концентрували, щоб сконцентруватися? Наступальні дії плануються, системи зв'язку, системи логістики, системи забезпечення, системи взаємодії між військами і так далі. Кожен підрозділ отримує бойове розпорядження, яке має бути прописане, що як діяти в такому випадку, в такому і так далі. Тобто от це є план, тобто це спланована дія. І якщо просто в сплановану дію, яка вичерпала ті можливості, які були заплановані, додати просто людей, то це означає, ну, що просто логістику додали, а взаємодію додали, тобто додати все. А щоб додати все, тобто різні ряди військ, різні там провізію, медикаменти, їжу, одяг і так далі, то треба погодити це, щоб воно було своєчасно туди, куди треба. Це означає, треба підготуватися. Оце означає підготовка наступальних дій. Оце, що вони підготовили, все це закінчилось. Зараз будь-яка армія, вона зупиняється і починає робити або, ну, позиційні бої чи бої в обороні і може готуватися до наступних наступальних дій. Вони готуються просто додати. Ну це, знаєте, ну, щоб хтось на цьому не розуміється, то, ну, хай запитають людей, знайомих, усі ж знайомі є в армії, що просто додаванням механічних людей не можна зробити, щоб армія продовжувала робити наступальні дії. Це по-перше, чому вони призупинились під Покровським. По-друге, і вони прагнули туди дійти. Принаймні на відстань мінометного пострілу вони хотіли підійти. Бої в місті, чи вони захотіли, чи ні, але підійти впритул вони планували. Ми не дали їм це зробити. 10 кілометрів – це не 3-4. Це тут велика різниця.
Далі, що ми зробили? Ми додали наші резерви, залучили резерви. Резерви залучаються не на початку, не всередині атакувальних дій ворога, а наприкінці, коли вони виснажаються, коли вони впевнені, що досягли результату. Пригадайте будь-які фільми про Другу світову війну, коли здаються резерви в кінці. Оце ми зробили. Приклад Нью-Йорк, 12-та бригада Національної гвардії Азов. Зараз, зрозумівши це і зрозумівши, що, по-перше, до кінця вересня вони мали закінчитися їхні можливості для таких наступальних дій, які вони спланували ще наприкінці минулого року, почали планувати. По-друге, це погано з точки зору, не погано, от осінь це дуже добре, але дощі це важко по м'якому ґрунту щось зробити. І по-третє, це наші резерви, які ми долучили для того, щоб його дати йому відсіч і призупинити, а на Покровському взагалі зупинити просування. Тому вони в агонії цієї операції, не війни, російська армія цієї операції шукає десь слабке місце, куди вони ще могли би просунутися. Вони будуть тикатись і в Кураховський напрямок, і в Угледарський напрямок, і навіть Куп'янсько-Лиманський, вони туди щось починають робити, не кажучи вже про Курщину, про інші місця. Тобто наступальна операція, вона вичерпалась, і це остаточні дії, ніяких там чого-то такого, вони передумали, почали рухатись в інший бік, де вони просто там все, вперлися, все, стоп. Шукаємо куди ще можна. Тоді ще по Курщині запитаю вас, буквально коротко, так, коротко і на Верхівці, аби не заглиблюватися зараз у цю тему. Ваш колега Олександр Коваленко, військовоглядач з інформаційної аналітичної групи ОПІР, інформаційний ОПІР, поділився думкою, що там зараз починаються контрнаступальні дії росіян, і російські військові зібрали угруповання у 35 тисяч військ. Наскільки це велика загроза для українського контингенту там, і чи зможуть вони такою кількістю здійснити успішні контрнаступальні дії? Це інформація трошки застаріла, бо президент казав, як Верховний Головнокомандувач, що вони зібрали 60 тисяч, а з іншого боку там декілька бригад, декілька полків, не зрозуміло, що це за такі підрозділи, там не може бути стільки людей. Те, що знаходиться неподалік, це десантно-штурмові російські війська, це парашутно-десантні війська і це морська піхота. Тобто ці три підрозділи неподалік від наших військ, але це на рівні бригади та полку, це не може бути навіть 35 тисяч, не більше, що 60. Я не кажу, що кажуть неправду, може просто це ті, що 60 врахували, що знаходяться там трошечки далі. Там дійсно ще є різноманітні підрозділи. Якщо це 60 тисяч, звісно, якщо вони будуть намагатися робити наступальні дії, де-не-де це вдасться зробити. Подивимося, як ми будемо на це реагувати, якщо коротко про це казати. Тому, як можна... Залежить від того, за які сили та засоби вони туди задіють. Якщо, давайте, зрозуміліше було, давайте візьмемо крайніші. Давайте уявимо, що вони всю армію туди перекинули, що вони є, 1,5 мільйона. Скільки ми можемо протриматися нашими там підрозділами? Звісно, недовго. Але там я розумію, що ми можемо вдарити в іншому місті, все таке. Тобто все залежить від того, що вони захочуть туди велику кількість живої сили та техніки, бо є наказ Путіна до 1 жовтня ці наші війська туди вичавити. Це його наказ, а ми можемо послатися чи притримуватись думки нашого Верховного Головнокомандувача, нашого президента, вже, який каже, що ми можемо тримати наші війська і тримати оборону стільки, скільки знадобиться. Я більше довіряю все ж таки, не те, що більше, я просто довіряю нашому президенту і взагалі не довіряю будь-якому висловлюванню російського президента, бо він, якщо його послухати, інколи це доводиться, вам також, я думаю, це доводиться робити, то брехня, для тих, хто там не в темі, як то кажуть, може він правду каже, а для тих, хто знає, ви знаєте, я там що знаю про війну, одразу, будь-хто з нас знає, одразу чувствую, що він бреше, як каже. А він з такою впевненою обличчям, що це можна назвати обличчям, продовжує це казати. Тому сподіваємося, що нічого їм не вдасться. Пробачте, коротко не вийшло.
Все добре, на цьому сподіванні будемо завершувати нашу розмову. Я вам дякую, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Вас, глядачі, закликаю підписуватися на наш YouTube канал, аби бути в курсі всіх головних, найцікавіших подій, а головне розуміти, що, коли і для чого відбувається. Олексій Гетьман, військовоглядач, учасник російсько-української війни. Дякую, що знайшли час і можливість. Спасибі.